Вітаю вас. В ефірі «Фактор безпеки». Агресивна політика Росії на пострадянському просторі, зокрема проти України, постійні провокації російської авіації біля повітряних кордонів країн НАТО та у міжнародних водах змушують Альянс шукати адекватну відповідь. Які засоби є у НАТО, щоб у разі потреби дати негайну відсіч, з'ясовували наші журналісти. 2014 року на саміті НАТО в Уельсі країни Альянсу погодили створення плану дій з підвищеної готовності сил НАТО. Окрім збільшення чисельності сил швидкого реагування, в рамках цього плану було вирішено, зокрема, створити всередині сил реагування НАТО об'єднану оперативну групу підвищеної готовності, аби рішуче реагувати на нові загрози безпеці. Рішення НАТО посилити свої оборонні спроможності – найбільш відчутне посилення колективної оборони Альянсу з часу закінчення Холодної війни. В НАТО, не приховуючи, союзники погодилися розширити можливості сил реагування НАТО з метою реагування на нові виклики безпеці зі Сходу, а також ризики, які надходять з Близького Сходу та Північної Африки. Досить важливо, що в нас є такий вид сил, оскільки перед Альянсом сьогодні постає нове безпекове середовище, на яке мають вплив як насильство, безпорядки та нестабільність на Півдні, в Ісламській державі Іраку, Сирії та Північній Африці, так і поведінка самовпевненої Росії, котра застосувала силу для зміни кордонів та дестабілізації ситуації в Східній Україні. Кожен з цих військових має за плечима чималий бойовий досвід. Сьогодні, коли сили реагування НАТО знаходяться в умовах перехідного періоду, їх увага зосереджена на практичному відпрацюванні основних елементів бойового злагодження. Об'єднаний підрозділ швидкого реагування НАТО, до складу якого увійшли ці хлопці, діятиме в рамках основних сил. Ціль – сформувати наземний елемент сил найвищого ступеня готовності чисельністю 5 тисяч чоловік при підтримці повітряних, військово-морських сил і спецпідрозділів, здатних розгорнутися та вирушити в район виникнення кризи протягом 48 годин. І хоча військові зізнаються, що сьогодні підрозділ ще не володіє необхідною здатністю швидкого реагування, запланованих результатів планується досягнути до масштабних військових маневрів, які пройдуть незадовго до липневого саміту НАТО у Польщі. Я вважаю, що сили найвищого ступеня готовності НАТО, які здатні дати відповідь різноманітним загрозам, можна застосовувати і на Сході, і на Півдні. Їх можна застосовувати в різних напрямках, оскільки в основі своїй це підрозділи, призначені для придушення військової агресії та які відповідатимуть потребам і прагненням Альянсу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг уважно спостерігає за діями військовослужбовців сил швидкого реагування на полігоні Сан-Грегоріо в Іспанії. Відповідно до сценарію маневрів, військові провели наступальну операцію, в ході якої було звільнено заручників, розміновано мінне поле та організовано наступ піхоти. Атакувальні та вантажно-транспортні гелікоптери Збройних сил США «Чінук» та «Блекхок», а також надзвукові винищувачі відпрацювали завдання з авіаційної підтримки наступаючих військ. Крім цього, відбулося десантування більш ніж 500 американських десантників з 82-ї повітряно-десантної дивізії, які прилетіли прямо з пункту постійної дислокації у форті Брек, штат Північна Кароліна. Збільшення чисельності сил реагування НАТО не лише один із заходів, що передбачені планом дії з підвищення їх готовності. Сили реагування НАТО призначені для широкого спектру завдань, серед яких миттєва колективна оборона до прибуття основних сил, антикризове управління і проведення операцій з підтримання миру, а також захист життєво важливої інфраструктури у разі виникнення стихійних лих. Крім того, документ передбачає збільшення тренувань та проведення військових маневрів колективної оборони на суші, морі та у повітрі. Насправді, існує багато складових плану дій з підвищення готовності сил НАТО. Тут, на крайньому східному фланзі Альянсу, це означає, що вперше в історії НАТО, відколи до неї приєдналися ці союзні держави, в кожній з них здійматиметься прапор НАТО. І це дуже важливо. Минулого року в країнах Європи були відкриті 6 командних центрів НАТО. Країнами їх базування є Польща, Болгарія, Румунія та 3 країни Балтії. Вони класифікуються як центри для інтеграції сил НАТО і протягом кількох років будуть укомплектовані персоналом здебільшого з приймаючої країни. Центри забезпечуватимуть логістичну підтримку сил найвищого ступеня готовності, а також допомагатимуть планувати їх розгортання та участь у навчаннях та операціях Альянсу. Тут є два основних меседжа. Один для нас самих. Йдеться про 5-ту статтю, параграф Вашингтонського договору про взаємну оборону, що, власне, об'єднує НАТО в одне ціле.
А це означає, що ми можемо ось так діяти разом. Для нас навчання – це серйозна справа, і ставимося ми до них відповідно. Інший меседж призначений для будь-кого, хто собі може придумати. І це швидше за все по дурості, що вони зможуть діяти агресивно стосовно будь-якої країни-члена НАТО. І меседж цей наступний – не варто гратися з НАТО. Східні члени НАТО добре розуміють зростаючу агресію з боку Росії. Водночас вони відчувають і безкомпромісну підтримку союзників. Скажімо, наприкінці минулого року НАТО провели серію масштабних військових маневрів, продемонструвавши, що у разі потреби готова діяти рішуче. Ми сподіваємося, що як члени НАТО можемо почувати себе в безпеці. Ми добре знаємо, що солідарність НАТО дуже міцна. І впевнені, що в разі необхідності союзні країни прийдуть нам на допомогу. Але очевидно, що не менш важливо також донести цей недвозначний меседж до Путіна та його режиму в Москві. Ми вважаємо, що практика залякування та застосування засобів стримування теж мають значення, чим, власне, і є присутність союзників на нашій землі. Агресія Росії, загроза зі Сходу спонукали країни НАТО активніше інвестувати в оборону. Приміром, з 2017 року Литва планує відрядити до сил швидкого реагування НАТО 507 своїх військовослужбовців. Відповідний проект, що передбачає збільшення внеску Литви в сили реагування, буде поданий незабаром до Сейму Республіки. Посилити власні оборонні спроможності вирішила і сама НАТО. На тогорічній зустрічі міністрів оборони країн Альянсу було вирішено збільшити до 40 тисяч сил реагування НАТО, включаючи сили спеціального призначення. Серйозний вишкіл ці підрозділи пройшли в ході масштабних військових маневрів, які НАТО провела торік. Тестування боєм пройшли і підрозділи спеціальних операцій. Діючи непомітно, сили спеціальних операцій відіграють ключову роль у будь-яких воєнних операціях. Тому вони часто проводять підготовку спільно з підрозділами сухопутних військ, військово-морських і військово-повітряних сил. За словами військових, інтенсивна і різноманітна підготовка допомагає підвищувати навики і готовність сил спеціальних операцій для виконання завдань в рамках сил реагування НАТО. Утім, багато з того, що робить спецназ НАТО, залишається за кадром. І в об'єктив журналістів потрапляють дозовані епізоди і його тренування. Журналістам НАТО ТВ зробили виключення. Наші колеги на власні очі бачили, як діють рейнджери в екстремальних умовах. З вами все буде добре. Гей, лікарю, ми можемо поставити йому крапельницю? А вже ж! Це епізод, який може трапитися будь-якої миті на полі бою. Однак надзвичайно важливо, щоб військові лікарі діяли впевнено і професійно. Для сил спеціальних операцій НАТО володіння передовими медичними технологіями є життєво важливим. Звичайний військовий медик зазвичай входить до складу відділення, яке є частиною взводу, що має у своєму складі інших медиків та фахового лікаря, який завжди знаходиться відносно близько. Така система є достатньо надійною. Однак наші хлопці повинні прийняти складне рішення без сторонньої допомоги. Отже, вони безсумнівно повинні мати кращі навички, ніж знання базової медицини. Використовуючи людський манекен зі штучною кров'ю, старший інструктор навчає учасників сил спеціальних операцій новітнім медичним прийомам. Цей манекен – приклад поранення від саморобного вибухового пристрою. В нього ампутовані нижні кінцівки, він має важкі поранення і переломи. Це складний випадок, і він є стресовим для цих медиків. Він дійсно випробовує їх. Ключовий компонент навчання, який тут проводиться, це покращення сумісності сил спеціальних операцій. Яка його основна мета? Створити стійке медичне взаєморозуміння між усіма підрозділами сил спеціальних операцій. Більшість з наших партнерів із сил спеціальних операцій НАТО дуже задоволені швидким реагуванням та допомогою спеціальної розвідки. Але деякі партнери не задоволені медичною допомогою. Тож буде краще, якщо ми зможемо допомогти їм покращити можливості надання швидкої медичної допомоги. Що стосується базових навичок, накладання жгуту, під'єднання крапельниці, вони дуже-дуже добре розуміються в цих речах. Часто їм потрібна допомога у постановці діагнозу. Про що думати у першу чергу, коли пацієнту стає гірше? Та що робити, коли ситуація розвивається у неправильному напрямку? Для медиків сил спеціальних операцій підвищення кваліфікації є безцінним, коли вони повинні застосовувати ці знання у реальній бойовій ситуації. Коли ви потрапили у таку ситуацію, ви дійсно просто покладаєтесь на свої вміння та навички. Ви хочете зробити все, що можете, щоб зберегти життя. Емоційна складова не є обов'язковою в той момент. Ви набудете її згодом, особливо, якщо це ваш приятель, якого ви лікуєте. Насправді, ви повинні бути впевнені, що застосовуєте нові знання та набуті протягом років навички, щоб зробити все можливе для порятунку життя прямо тут і прямо зараз.
Попри численну кількість військових навчань, які пройшли торік і які НАТО проводить цього року, Альянс не шукає конфронтації і не планує розпочати гонитву озброєння. При цьому ми повинні забезпечити безпеку членів НАТО. Саме тому ми так реагуємо.